З благословення єпископа Ужгородського і Закарпатського Варсонофія та за сприяння благодійної організації International Orthodox Christian Charities Міжнародної православної благодійної організації США в Ужгороді буде проведено благодійну акцію з безкоштовної роздачі великодніх продуктових наборів. Люди зможуть отримати пасху, яйця, масло, м'ясне, хрін та солодощі до пасхального столу. Організаторами планується роздати близько 500 пакунків зі смаколиками. Місце роздачі – єпархіальний храм преподобного Амфілохія Почаївського, місто Ужгород, напроти автостоянки залізничного вокзалу. Захід відбудеться наступної середи, 20 квітня, о 10-й годині.